Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні на огляді лот, який буде виставлятися ось такою кучкою на аукціоні Біоліті. Більшість, в принципі, копаних, так і є значки, які десь там зберігалися в мене. Ось вирішив їх оптом виставити, продаж, щоб придбати щось собі цікаве в колекцію. Тут у нас в даному лоті є конина. Ось така ось конина. Звичайно, ось є цікава ось така ось конина. Ось так вона тут закльопувалась. Гарненько, так, вибачаю за рукавички, ну такі є. Ось. Ось така ось невеличка конина. Ось така. Зараз подивимося, я вам розкажу все про цей лот. Так, що у нас ще? Ось така конина. Ось така конина. Ось така конина, все закопане. В принципі, деякі тільки помилися. Ось такі ось така кучка конини. Значки різні є. Є такий ось переливаючий значок. Все це буде виставлено на Віольті. Ось так. Перемога. Тітчизняна війна. Ось такий ось значок. Також є защелка, є цінник. Ось такі два значка. Юні. Одна стіна, да, обидва стіною. Защелки цілі. Ось. Островський. Такий значок. Цілим кріпіжем. Сергійська ворота. 250 років походу. Тоже стіною. Ціла защелка. Так. Ну, це у нас вже з біжутерії така. Ну, теж цікаво, мабуть, СССРівських часів. МГ-2 ось клеймо стоїть, якщо видно. МГ-2 клеймо. Ну, що у нас так? Ну, погоді. Якийсь кораблик. Підвісочка. Ще один. Ну, погоди. Значок. Так, значок ВЛКСМ. Не тяжкий. Алюміній. Без стіни. ШЗ. Так, Ялта. Да? Ні, такі другі. Щось у нас там другі. Тоже стіною, якесь місто. Так, ось такі ось дві. Ціленькі, не зломані. Правда, нема закруток. Також, по-моєму, здається, були копані. Щиток до кільця. Так, ось таке ось колечко потрапило. І з надписом «Подарок». Не видавить, мабуть. Ось. Ну, тут є надпис «Подарок». Ось такі два маленькі колечка. Тячик, тому що мідні постається. Ось, що там ще у нас по значкам. Ось такий ось значок. СССР. Також ціла. Ціла защелка. Отак. Значок «Динамо». Ціла защелка. Так, Одеса. Я вже подивився. Одеса, такий ось цікавий значок. Одеса. Незручно в цих рукавичках. Написано там Одеса, 1957, по-моєму, год. Також копана річ. Так, ось такий ось у нас Якутія, тому значок.
зірка. Нема ніяких кліпіжів, не знаю, якась вона дуже відшліфована, ніяких. УРССР. Ось. Комплект. Вони комплект різні. Гудзички лежали, також йдуть в комплекті. Ось, деякі гудзики є копані, деякі. Ну, більшість вони всі тут копані, в принципі, всі вони серовські, є навіть такий алюмінієвий. Ось ремонтної бригади колись. І тут у нас рік на ньому. Ну, різні роки. Ось є морська. Є маленькі, є морська, є. Є різні. Так що, кому цікаво, ссылка на лот в описі, можна буде перейти. Це у нас цапанки. Сумніваюся, горний хрусталь. Можливо, і горний хрусталь. Ось такий ось годиночок. Луч. Ось такий ось кусок нагороди ювілейної. Ветеран труда. А це не ювілей, це ветеран труда. Довголіття, доблесть і труд. СССР. Ну і різні гудзики. Гудзики тут різні. Ось такі є з орлом. Ось такі ось є з орлом. Це у нас якісь теж від люльки. Різьбою чи від чого, походу, мені здається, від люльки. Колись люлька так накривалася чи щось таке. Не знаю, якась накривалочка. Різні тут гудзики є. Без надпису є з надписами ось такими. У нас. Ось такі ось у нас. Петлечок, по-моєму. Німецький також є гудзичок. Такі ось. Не дивився я там, чи видно, чи там не видно. У нас напис. Може є, може немає. Теж в такому непоганому стану. Ну, різні гудзики. Німецький є. Ось це цинково у нас. Це в кращому стані. Є ось такі ось, алюмінієва німецька. Ось, це у нас від, також від німецьких вже штанів, гудзичок. Ну, різні гудзички, різні. Є зірочка така ось, ось такі ось гудзичок є. Ну, в принципі, на цьому наше відео буде завершувати. Це все буде виставлено одним лотом. Ось така ось куча різних речей. Кому на антураж, кому на що. Буде виставлено на аукціон Violity. Ось. На цьому наше відео будемо завершувати. Хто не підписався, підписуйтесь. Задавайте запитання. І по даному лоту буде писати, відповідати, робити додаткові фотографії, кого цікавить. Всім дякую за увагу, до побачення.